привіт! Як завжди у цій порі програма «М-хвиля» – все найцікавіше та найактуальніше про зірок українського шоу-бізу. Сьогодні відзначаємо День Незалежності. І хоча з дня становлення минуло вже 23 роки, та все ж за свободу і права ми далі ведемо боротьбу. І саме від нас залежить майбутнє України. Та поки є патріотичний дух, допоки ми разом, допоки звучить українська пісня «Не страшний нам ворог», ми здолаємо всі перешкоди і з гордістю скажемо на весь світ «Слава Україні! Героям слава!» Співуча і вільна, її мова солов'їна на весь світ лунає, квітне у віршах, в поемах, в душах визріває. Це моя Україна, найдорожча, єдина, вишиванці на свята, на таланти багата. Це моя Україна, веснами білопінна. Справді незалежності і нарешті вже миру, спокою і впевненості в завтрашньому дні. Ну і здоров'я, звичайно. Бажаю, щоб мир був над головою і щоб українці перемогли в цій війні і показали всьому світу, що ми сильна нація і здібні вигравати. Так що тримаємося. З Богом! Небо кличе, вставай, сонце, вставай, розбуди у
плече річка, в синє море прокладає собі путь, і малі струмки прозорі сили їй додають. По землі вода гуляє, напуває рідний край, все довкола оживає, співай, земле, співай. Як у нас на Україні села не квітучі, так у нас на Україні би побажати Україні миру, спокою і перемоги над цими всіма загарбниками, що зараз у нас нападають. Я бажаю всім українцям вибирати своє бажання, йти за покликом свого серця. І завжди вибирати незалежність. Людина зовсім інакше виглядає незалежною, і вона вільна, має право вибору, має навіть ширші думки, зовсім інше мислення. Тому вибирайте незалежність у своїх думках і в своєму серці. Львівські артисти не просто співають про незалежність і свободи, а таки втілюють ці цінності в життя. За декілька місяців зорганізувалися і влаштували благодійний концерт у підтримку української армії. Дуже б хотілося зібрати якомога більшу суму, тому що досить дорого коштує зараз спорядження військове. Великі потреби, відповідно, один звод військовослужбовців налічує від 10 до 12-15 бойовиків, і відповідно кожного потрібно забезпечити військовою формою, потрібно забезпечити взуттям, найнеобхіднішими предметами гігієни і продуктами харчування, водою. Також є необхідність, була в нас інформація, що потрібні хлопцям каремати. Патріотичні твори, інтерпретації українських народних пісень, авторські композиції. Понад 4 години львівські колективи і виконавці висловлювали такі важливі слова підтримки, дарували свою творчість тим, хто не пожалів ні часу, ані грошей, аби підтримати наших військових. Якщо люди роблять добру і потрібну справу, то вважаю за потрібне долучитися і докласти своїх зусиль до того всього. Незалежність – це свобода. Це воля, це можливість мати свою думку, мати свої погляди і абсолютно вільно їх висловлювати. Моя зброя – спів, і таким чином висловлюю свою підтримку нашому українському війську. Незалежність – це, звичайно, для кожного це є свобода, це є свобода висловлювання, просто свобода жити, мислити, творити.
згадай ті щасливі хвилини, як любились, кохалися ми. Твоє личко ласкаве і миле, твої очі глибокі, як сни. Твоє личко ласкаве і миле, твої очі глибокі, як сни. А удома старенька я мати, свого сина вікно вигляда, чи повернеться з темного лісу і покращить матусі життя. Чи повернеться з темного лісу і покращить матусі життя. Взяти рушницю і піти на фронт. Я можу допомогти тим, чим я можу. Я співаю. І я думаю, від цього буде набагато більше користі, аніж від того, що я сказав перед тим. І я радий, що я можу хоч чимось допомогти, тому що я розумію, наскільки зараз цього потребують хлопці на сході. Хочемо трошки той дух підняти людям, щоб все-таки вибороли ту незалежність. Хочемо, щоб наша держава була єдина, цілісна і неподільна, суверенна. Зараз, як відомо, ведуться бойові дії з сепаратистами, терористами. Дай Бог, щоб до Дня Незалежності наша українська армія вибила всіх поганих хлопців з нашої держави. Бути українцем, і проблема полягає в тому, що на всіх рівнях нам не дають ним бути. І, власне, сьогоднішній концерт і збір коштів сьогоднішнього концерту є для того, щоб знищити, власне, тих ворогів, знищити ті проблеми, які нам не дають можливості бути істинними патріотами і бути хазяїнами на своїй землі. Нам повістки ще не поприходили, і поки ми у Львові, то граємо благочинний концерт на підтримку армії. А незалежність для нас, для мене, знаєш, один ще живий, але дуже старий художник український колись сказав мені, що найголовніша мудрість життя – це не заважати нікому жити. Я думаю, це і є для мене незалежність. Я надзвичайно рада, що я маю можливість долучитися, власне, до допомоги нашій українській армії, тому що я фізично не можу цього зробити, але все, чим можу, я дуже хочу це зробити і хочу перемогти. Для мене незалежність – це багато, тому що в свій час мені прийшлося вибирати, і я вибрала для себе особисто незалежність. Тобто я вибрала
пісні українською мовою і залишилася з тим зовсім сама, без продюсера, без нікого. Але мені здається, що я з цього в кінцевому результаті виграла. І я горда за те, що власне люди і молодь, і нові покоління слухають власне пісні українською мовою. Для мене ще як для байкера, знаєте, це, напевно, все. Уявити себе десь закритим в якомусь просторі або не мати можливості вільно себе почувати, дихати, їздити, говорити те, що ти хочеш, це, напевно, не жити. Побажаю всім українцям перемогти і обов'язково збудувати цю країну по-новому, за що ми боролися, за що ми були на Майдані. Хотів би побажати Україні миру все-таки на День Незалежності. Це найголовніше зараз. Бажаю, щоб всі, хто чекають своїх рідних, їх дочекали, щоб вони були всі живі, здорові. Бажаю миру всій Україні. Свобода і незалежність України давалися нелегко. Тисячі українців поклали за неї своє життя. Та цього виявилось замало. І знову зброя у руках, знову проливається кров. Та все ж у серці віра на краще. І завдяки мужності і відданості наших героїв Україна продовжує утверджуватись як незалежна, вільна європейська держава. Їх подвиг цих людей пам'ятатимуть завжди. Не той рік, по
просто за нашим столом ніхто не співає. Останній місяць водою між пальцями збіг. Хтось надто далеко, когось більше з нами немає. Десь обличчя, де пам'ять мене веде, в дні, коли небо могли дістати рукою. Як ми сміялись там, я б цього не віддав. Понесла нас всіх і забрала з водою. Просто таке життя, той не забути я. На сонце крізь пальці дивитися легше. Пусто за цим столом, і що таке всі разом? Простіше придумати, ніж згадати, як вперше. Де все обличчя, де пам'ять мене веде, дні, коли небо могли дістати рукою. Як ми сміялись там, і я цього не віддав. Понесла нас всіх і забрала з водою. Ми вечорами холодними, ми як досі серйозні обличчя дитячі ігри. Пусто за цим столом, і кожен собі пішов, щоб після себе навчити любити так і вірити. Де всі обличчя, де пам'ять мене веде, в дні, коли небо могли дістати рукою. Там я цього не віддав. Повіль несла на всіх і забрала з водою. Діти нових епох, перший найважчий крок. Робиш з ними як сам, робиш як перше. Пусто за цим столом, і що таке всі разом? На час крізь дітей дивитися легше. Дорогі українці, як би нам сьогодні не було важко, ми маємо з вами знаходити силу в собі жити далі, святкувати День Незалежності, об'єднуватись, підтримувати один одного порадою, думкою, словом, посмішкою, щоб наш ворог зрозумів, що український дух ніколи не зламати, ніколи ворог не буде панувати в нашій стороні. Ми з вами до останнього подиху будемо відстоювати свою незалежність і свободу. Наша сила в єдності і великій любові до України. З Днем Незалежності! Виростала я на Україні, виростала, де грона калини, що весни під вікном розквітали, білим цвітом мене забавляли. Тут волошки волосся плітала, тут матусю сльозами прохала, щоб сорочку мені вишивала, тут я вперше в житті покохала. Щирі, душею багаті, приїжджай.
Україна була і залишається непереможною, єдиною, бо в неї незламна сила волі. Ми вкотре довели це. Я приєднуюся до вітань. Бажаю вам злагоди, благополуччя і найголовніше – мирного неба над головою. Слава Україні!